Перед вами осушувач повітря від компанії Maxton, модель MX12 Smart. Осушувач йде з керуванням Wi-Fi і досить хорошим функціоналом. Давайте ми почнемо з дизайну пристрою. Дана модель вийшла дуже компактна, він гарно виглядає, впишеться в будь-який інтер'єр, не займе багато місця в кімнаті. Цей пристрій можна навіть вставити в ванну кімнату, в туалетну, можна ставити на вікно або на поличку. За рахунок того, що він має такі компактні дуже розміри, він по глибині і по ширині не буде багато місця займати. Якщо ви хочете поставити, припустимо, його на вікно або на поличку, просто достатньо розвернути пристрій іншою стороною, щоб не закривати задній отвір, де забирається повітря. І, відповідно, також не перекривати верхній отвір. Пристрій дуже легенький, він важить до 10 кг. Його легко можна переміщати на коліщатках по приміщенню. Коліщатка також якісні, вони крутяться в різну сторону, 360 градусів. Також є зверху ручка. Ручка досить глибока, має ребра, але вважайте, трошки треба знизу підтримувати, щоб він у вас не вислизнув. Якщо ви маєте силу в руках, то, я думаю, нічого не буде. От ви можете подивитися, як виглядає ручка всередині. Сам механізм надійний, тобто пластик тут якісний, питань ніяких немає, а просто краще підтримувати двома руками. На передній частині зразу кидається в очі індикація, це LED-індикатор кольором відносно рівня вологості, який буде показуватися на дисплеї. Ми зараз по ньому також вам розкажемо. Довжина шнуру для мережі йде 1,7 метра, чого достатньо, щоб під'єднати, в принципі, до розетки, не треба використовувати якийсь подовжувач, і це є добре. На задній частині розмістився бак для збору конденсату. Бак має індикацію, де ви можете бачити рівень заповнення самого баку, тобто водичка. Є отвір під дренажну систему зразу. Для захоплення, щоб бак витягнути з осушувача, є такі спеціальні вушка, і ви просто легенько тягнете на себе. Бак виймається максимально комфортно. Він тут йде на 2 літри, закритий такою кришечкою. До речі, осушувач зараз пікає і показує, що баку нема. Так само таку індикацію покаже осушувач, коли бак заповниться. Тобто загориться червоним кольором біля резервуару. Кришечка знімається. Вона йде пластикова, можна бак почистити, помити всередину. Ми тестували вже, він збирав водичку у нас. Всередині можемо побачити поплавочок. Це спеціальний механізм, який якраз фіксує наповнення баку. Осушувач, коли заповнить повний бак, то він виключиться. Для зручності також, точніше для комфортності більше, ви так плотно вставляєте назад це. Є спеціальний такий наклон, куди водичка попадає з отвору з піддончика самого осушувача і потім попадає на стінку баку. Таким чином вода максимально тихо стікає в бак і ви не будете чути цього процесу. І так само баку водичку вилили двома руками. Головне просто правильно, щоб нічого не заважало. Оцю штуку плотно, щоб вона сиділа. Можна бак вставляти. Також стосовно ще дренажної системи, то є всередині той роз'єм, звідки попадає вода в бак. Так само в нього можна під'єднати от такий шланг пластиковий, який йде в комплекті. Він йде довжиною 1 метр, і цього достатньо, щоб його приєднати. Це дуже легко робиться, отак плотно надіваєте шланг і виводите вниз, тобто нижче рівня, щоб водичка стікала. І таким чином у вас буде відтік конденсату вже не на бак, але безперервно, якщо ви хочете пристрій лишити, тобто в каналізацію або велику тару. Зверху також над баком розмістився отвір для забору повітря, закритий багаторазовим фільтром. Перевага цього моменту по фільтру, що він дуже легко знімається і є до нього легкий доступ. Є осушувачі, де фільтр такий може використовуватись десь всередині, який не дуже зручно виймати. Наприклад, щоб вийняти фільтр, треба вийняти бак і потім дістати фільтр. Тут, звичайно, це максимально просто робиться. Якщо він там вам трошки пилом припав, раз в два тижні, раз в місяць ми рекомендуємо чистити даний пристрій, даний фільтр, то це максимально просто і комфортно робити. Дуже легенько це робиться. Також можемо побачити за фільтром. У нас розташувався датчик вологості та температури всередині цього пластикового кожуху. Він відповідно визначає вологість і показує вам на дисплеї. Також бачимо радіатор. Радіатор виконаний гарно. У нас є окреме відео по розборці даного пристрою. Можете подивитись, ми там більш детально розказуємо про всі моменти, які стосуються внутрішньої частини. Радіатор виконаний гарно, має покриття блюфін проти корозії.
хороші мідні трубочки, тому питань до внутрішньої частини також не виникає. Давайте тепер перейдемо до верхньої частини корпусу. Зверху розмістився отвір для видиву сухого повітря. Він закритий решіткою. Пластик також якісний, як і всього корпусу так само. До речі, по пластику хотіли би сказати, що пристрій виглядає такий білосніжний. Пластик з часом не жовтіє, ми маємо вже досвід по осушувачах Maxton, тому можемо сказати, що такої проблеми нам не було виявлено. По пластику верхньої частини решіточка ця досить плотна, то вона служить для того, щоб предмети не попадали, звичайно, туди всередину і не було там доступу, наприклад, дітям до вентилятора. Вентилятор тут равликового типу, він інверторний, він дуже тихий і створює досить великий повітряний потік. Також біля отвору розташувалась панель керування з індикацією, з кнопочками фізичними та дисплеєм. Зараз осушувач під'єднаний до мережі, горить кнопочка Power, і ми зараз запустимо дану модель. Як тільки ми натиснули, видається один такий звуковий сигнал, показується зразу вологість в приміщенні, яка є, моментально запустився вентилятор і компресор. До речі, це також є перевагою, є осушувачі, які не зразу включають компресор, тобто ви можете їх запустити, вони певний час, там 5-7 хвилин можуть чекати, і потім цей процес відбувається, тобто осушувач входить в роботу. Тут моментальний йде запуск, це стосується всіх осушувачів повітря Maxton. По налаштуванню, тут є кнопочки, знову ж таки, кнопка Power, включення-виключення пристроя, поруч кнопка є Mode, це режими, тут є два режими. Режим, наприклад, який ви можете виставити, це сушка білизни. Коли осушувач переходить в режим максимального повітряпотоку і, звичайно, працює більш ефективніше. Є режим нічний, коли ми його натискаємо, індикація кольором пропадає і, відповідно, осушувач вже не буде вас дратувати підсвіткою. В такому режимі осушувач працює за слідуючими параметрами. Якщо в приміщенні вологість буде нижче 60%, він автоматично виключається, як зараз. Зараз працює тільки вентилятор. Індикатор на передній частині також він погас. Тобто вас не буде відлюкати вночі, якщо ви бажаєте. Тому можете користатися цим режимом. Ми вийдемо з цього режиму, перейдемо до режиму по виставленню вологості. Загорається індикатор, і ви можете виставляти вологість, яка вам потрібна. 48 нас показало, припустимо, ми йому поставимо 35%. Досягнувши 35%, осушувач виключає компресор, декілька хвилин працює вентилятор і потім повністю виключається. Це також є перевага, що він не буде працювати просто як з вентилятором. Це не буде створювати додатковий шум і відповідно це є перевагою. Коли осушувач підніметься вологість, наприклад, якщо ви запрограмували на 35, на 2-3%, це як у всіх осушувачів є незначна похибка, то він знов запустить компресор, вентилятор і почне збирати водичку. В програмі по налаштуванню, там в окремому відео ми показуємо, там можна навіть виставляти крок на 1% і відповідно керувати всіми режимами по таймеру, по вологості, по нічному режиму і так далі. Далі кнопочка окремо йде таймер. Таймер ви, якщо натискаєте, так само декілька раз можна проклацати і вибрати кількість годин, які ви хочете запрограмувати. Тут максимально на панелі налаштовується на 12 годин. Тобто, якщо ви 12 годин поставили, то через 12 годин він виключиться. Якщо при осушувачі, наприклад, от він в такому режимі зараз стоїть, таймер ви хочете поставити, то це таймер йде на включення. Наприклад, ви можете виставити 4 години, і через 4 години пристрій запуститься. Окрема кнопочка йде вентилятора по швидкості реагування. Можна ставити режим, зараз ми пристрій включимо, і виставляється тепер режим вентилятора. Максимальне положення і мінімальне. Осушувач працює тихо як в максимальному, так і мінімальному положенні, якраз за рахунок свого вентилятора. Але все ж таки в мінімальному положенні він буде працювати ще тихіше. Повітря потіку даного пристрою 120 кубів на годину. Це також хороша характеристика. І так як ми по панелі ще не договорили, є окрема кнопочка блокування, захист від дітей. Її варто затримати на декілька секунд. І індикація загориться, і панель заблокується. Так само пристрій не виключається через кнопку, для того, щоб розблокувати. Так само потрібно потримати декілька секунд. Стосовно характеристик. Характеристики у пристрою також хороші. Як ми сказали, що повітряпотік 120 метрів кубічних на годину. Бере він максимально конденсату за добу, може зібрати до 12 літрів. Споживає енергії він 150 Вт при температурі 30 градусів і 70% вологості.
Якщо температура в приміщенні буде нижча і вологість так само нижча, споживання енергії його буде також ще нижче. Там орієнтовно 150 Вт може виходити. Об'єм баку 2 літра, рівень шуму 36 дБ. Тобто пристрій дуже тихий. Працює він на безпечному холодоагенті R134A і важить 10,5 кг. Це основні характеристики даного пристрою. По площі, по об'єму приміщення, тут вже осушувач залежить, звичайно, від висоти стелі. Якщо брати по параметрам, припустимо, 3 метри і 25 квадратних метрів, то даний пристрій справиться з задачею кімнати без проблем по осушенню. Якщо ви вагаєтесь, підходить дана модель вам чи не підходить, то ми можемо вам підібрати і порахувати цей параметр. Ще трошки скажемо по приводу налаштування Wi-Fi. Пристрій можна керувати повністю по всіх характеристиках через застосунок. Їх є декілька навіть. Ми всю інформацію вам вкажемо, можете подивитись в окремому відео. Там налаштовується так само і вологість, і таймер, і швидкість вентилятора. І можна заблокувати пристрій, можна виставляти режими. По вологості, як раніше трошки сказали, можна навіть крок виставляти один. Тобто, якщо зараз осушувач там виставляється крок 5%, 35, 40, 45%, то там вже можете виставляти там 44, 43, 42. Ну, це більше для такої зручності. Стосовно індикації кольором, також хотілося б сказати, осушувач показує синім кольором, коли вологість до 45%. Якщо від 45 до 65, він показує зеленим кольором. Якщо вище 65, то це вже можна сказати завищена вологість, він показує червоним кольором. То відповідно ви там можете побачити здалека, подивитись на пристрій, який колір, і таким чином ви будете знати, який рівень вологості пристрій показує. Якщо у вас є якісь додаткові питання по даній моделі, ми з радістю вам відповімо. Ви можете звернутися до нас за телефонами на сайті.